Матч відбувся на Запорізькому стадіоні «Славута Чорена» вчора, 4 березня. Господарі поля були фаворитом протистояння. Команда Віктора Скрипника продовжує боротьбу за срібні медалі чемпіонату України, тоді як команда «Львів» зупинилася на 9-му місці турнірної таблиці. Суперники почали поєдинок мляво. Перші 15 хвилин не було створено жодного моменту. Проте після луганчани активізувалися і почали штурмувати ворота суперника. Попри старання чорнобілих, гольового моменту у першому таймі не було. У другій половині зустрічі рахунок відкрив Владислав Кабаєв на 54-й хвилині. Вдруге Зоря забила на 72-й хвилині матчу. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 2-0 на користь Луганської Зорі. Гра була хороша і цікава. Гра була хорошою і цікавою. Вітаю Зорю з перемогою. У них хороший підбір гравців, сильна гра. Вони заслужено виграли. Те, що стосується нашої команди, ми зробили все, що могли. Прикро, що програли і втратили очки. Але у нас хороша команда, хороший колектив. Проблем немає. Просто сумно, що програли. Гра важка. Приблизно така ж, як була з Олімпіком. Суперники від нас закриваються. Проте ми дограли до кінця. Бігли вперед, грали вперед. Не беру до уваги пенальти. Це футбольне життя. Радий, що ми при тій ротації, яку зробили, додали гостроти і колориту, якого хочемо бачити в грі. Можу зробити комплімент моїй команді. В суботу ми граємо з Десною, готуємося і дивимося з оптимізмом у майбутнє. Знаємо, що гра буде складною. Наступний матч команда «Зоря» проведе на виїзді 7 березня. Суперником чорно-білих стане команда «Десна» з Чернігова.